Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні українці, сьогодні 75-та роковина, як німці, фашисти розстрілювали в Києві, в Бабиному Яру наших людей. Українців, євреїв, циган, росіян, червоноармійців, оунівців, підпільників, саботажників так званих, порушників комендантського часу і всіх інших наших людей, які стали жертвами змови Гітлера і Сталіна. На жаль, ця велична роковина великої трагедії засмучена надзвичайно прикрою подією. 2 дні тому з цієї парламентської трибуни, виступаючи, президент Ізраїлю заявив про те, що українці причетні до вбивств євреїв. Ми категорично заперечуємо проти подібних заяв. Ми вважаємо, що стосунки між двома народами базуватися повинні на взаємоповазі і взаєморозумінні. Ми вважаємо, що подібні заяви з найвищої парламентської трибуни українського парламенту, де звинувачують у тому, що українці вбивали євреїв, це приниження і українців, і наших братів-євреїв. Ми говоримо про те, що вбивці, злочинці, нацисти національності не мають. Це люди, які повинні відповідати за свої злочини, незалежно від того, коли ці злочини були вчинені. Український парламент у 2008 році визнав Голокост єврейського народу. Український парламент у своїх рішеннях завжди демонстрував повагу і підтримку єврейського народу. Ми розраховуємо, в свою чергу, на таке ж ставлення єврейських керівників до українського народу. Я хочу нагадати, ізраїльський Кнесет досі не визнав Голодомор українського народу геноцидом, хоча ми неодноразово з цього приводу зверталися на всіх рівнях до ізраїльських керівників. Я хочу нагадати, що в березні 2014 року Ізраїль, на жаль, не голосував на Генеральній Асамблеї ООН за резолюцію на підтримку територіальної цілісності України. Ми звертаємося до дружньої Україні держави Ізраїль. Взаєморозуміння, взаємоповага, взаємопримирення – ось той фундамент, на якому мають базуватися стосунки між двома нашими країнами. Приниження, образи, розповсюдження НКВДських міфів шкодять цій дружбі. Дякую. Шановні колеги, я перепрошую.